Взяли кредит на 300 мільйонів, дозволили приватизувати кімнати в гуртожитку, ліквідували вечірні школи. Такі результати 6-ї сесії Дніпровської міськради. Усі подробиці від нашої Галини Гусак. Минуту мовчання, пам'яті за наших погибших побратимів. На сесію міськради цього разу прийшов пухнастий мешканець міськради Кіт Байден. Відволікалися і депутати, і журналісти. Так, переходимо до нашої роботи. Та все ж важливі для міста рішення прийняли. Так депутати проголосували за кредит у 300 мільйонів гривень. 18 мільйонів з них віддадуть на ремонт мосту у парку Глоби. На позичені гривні реконструюватимуть і сквер біля палацу Ілліча, і пішохідні алеї у парку Зелений Гай. Також планують осучаснити парки імені Писаржевського та Севастопольський. Передбачили кредитні кошти і на ремонти закладів освіти, лікарень, комунікацій. Це просто приклад звичайної української сім'ї. Вони можуть або сьогодні купити холодильник і до кінця року бути з холодильником, або цілий рік збирати, сидіти без холодильника, в кінці року купити холодильник. Але краще весь рік бути з холодильником, краще весь рік вже бути з відремонтованим певним парком, з відремонтованою певною мережею. А з міського бюджету депутати вирішили виділити 3 мільйони гривень на реконструкцію переїзду, що на перетині вулиць Гвардійської та проспекту Свободи. Ремонтувати там планують розпочати цього літа. Вечірніх шкіл у Дніпрі 11, 31 та міської спеціальної більше не буде. З нового навчального року їхні майже 600 учнів навчатимуться у 1-й, 91-й та 120-й школах. Для них там відкриють вечірні класи. Вчителі, які викладали в вечірніх школах, вони теж залишаються, можуть бути прийняті туди, в ці школи, де будуть організовані вечірні класи, на роботу, і там будуть викладачами. Проголосували депутати і за приватизацію кімнат у гуртожитку на Універсальній 5. Тож відтепер його мешканці можуть стати повноправними власниками своїх осель. Загалом із 89 комунальних гуртожитків Дніпра дозвіл на приватизацію нині мають 85. А за останні 5 років дніпряни змогли приватизувати понад 2,5 тисячі кімнат. Також на цій сесії створили новий департамент – молодіжної політики та дошкільної освіти. Натомість ліквідують управління з питань молоді. Галина Гусак, Василь Самовар, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».